about to get evil. Enemy soldier incoming. Ого, ты мене врятував. Мато. Ти мене ні. Та я так був тіпів би, що ти хочеш. Щоб ти чотирьох було. Що, туди шутимо? Ну, якщо хочете, давайте іншу. Не хочете, добре. Нехай це буде на твоїй відповідальності, Льох. Ця будівля мало так на неї літають. Так, є ящик з патрулею, з броньою я би кинув. Кидай. Що, завдання може? Давай, давай. Enemy soldier incoming. Один крак. Бачу, бачу, я давай прийму з бока. No way! No way! No me lo creo, tío. І ще зверху ще один є. Пістолетом таке враження, що? Його подивишся, я забачу. Дивлюсь тебе. Да. Я тебе більше не бачу. Пошутай вверх є. Я свого забрав, ще вверх показали. Один, один біля вані. Да, один біля вані. Давай вам пушим з тобою разом. Був чітко тут, прям в цій будівлі. Да-да. Бля, стріляє мені в спину. А де ж він? Бо його знаю. Бачу, бачу, ось тут. Давайте витягнемося, лоді купимо. Да, я вже витягнувся. Кинув бабки. Кинув бабки і прикриває. Бігло. А, тобі його вистачить. Я бабку куплю сюди. Уже в цій будівлі, Леха, я чую його. Нас? Да, стукаю. Да. Ба. Він був, він вийшов. А, втікає. Угу. Бой, піде його. А ти на сарма, ходи, чіко. Están siguiendo hacia adelante. Estoy corriendo, pero estoy al diferente de la marcha. Estoy yendo. Our guardians lost power. Жанета, куда? Pues estoy corriendo todo el rato. Блядь, як же з'їбався. Ви хоч лоді взяли, да? Я взяв. Я теж взяв. Ні. Як він так збіжав?
Ваня, ты что, еще бежишь за нами? Да не, я тут, ну... Ой, я чую собой через него. На базу. Вон, вон, на нашей базе, на нашей базе. Давай этот... Короче, вы не разделились просто. На зимой топают. Вон, вон на зипку. Да. Не спрыгнул вниз. Еще над нами, над нами. Еще один. Vale, vale, pero si disparaba está muerto. ¿Dónde está? Abajo, wey. Buah, está grageado. Забрал одного. Встань вот тут. Go. Go, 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 да. На нашем лодике, да? Синий, на синий, на синий. На синий, блин, я называю нельзя. Все, на синий еще один пролетел. Там их лодик. А, ДС, а, понял. Синяя, да. Не бачу их. Бичу. Бачу, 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 на сцене. Покрал. Тут, четко тут. Четко зеленая двойка. Мене хтось присунул. Но это за мной бежит. Я стреляю, Леха, спиню тебе. Асист, ага. Так, дивіться, зелене, там ще є. У мене нема патронів. Можу хтось мені скинути? Ящик кинув. Давай, дякую. Та вони, скоріш за все, реснулись і відійшли. Вебку купив. Так. Ну все, тоді ми... Що там, вам візьмеш, Ладик? Я взяв Ладик. Може ти хочеш ще одну бебку купити? Так, да, да, давайте. Купіть, може, може підемо ще з цими та стріляємось. О, бачу приземлення. Я бебку. Один приземлився. Я нажму одну. Можна його накрити. Он... Давай. Хтось ще летить. Тут другий приземлення, значить туди двоє приземлення. Гоу, гоу до них. Да? До цих. Пішли, пішли. Да, пішли. Там дійці, бачиш? Да. Он еще один приземлился там на крышу. Еще один. Давай на крышу, поднимаюсь. Добре. Пока тут никого не бачу. Может еще одну бабку нажать? Кто стопает? На мной, близко кто стопает. На надо мной. Ну и зараз выйдут. Бля, зверху стріляють. Брізана. Я ног. Поки там постріляє. Хтось піднімається. Бой на крыше. Макс, ти сам. Блять. Не дадуть, не дадуть. Не дали. Ну да, ну что как-то. О, у меня наверное диплой был, у меня наверное диплой был. О, хорош. Хорош, хорош, хорош. У меня там был флайер, якщо. Ну там на тобі та тіми залишились. Ну все, ладно, давай. Ну чітко там. Я на лодік, біля лодіка один тип був. Давай вдвох. Ось тут. Давай, давай, давай. Ну то, ну вони в принципі не прям біля-біля. Я відійшов. О, снайпят. Стреляють. Так, ну треба йти. Пулю тут ловить. Ну по лівій стороні. На лівій там був. На лівій? Так по правій в мене з... Ага, бачу, зелений, зелений мітка. Зелений мітка відійшов. Зелена літка не дає. Він на мені сконцентрований. Що хтось може? Ну можемо по праву прийти.
Ті наче не дивляться якраз. І їм теж з'єбувати треба. Fire sales over. Adjusting prices. Як мало десь? Нок один. Куди в ящик з патронами, бо мені треба. Ой, ящик з бронею, бо мені треба. Вони тут. Бля. Мене накриває броні. Нема броні? О, контроль з бою. Пася. Я дам броньку, в мене є. Я там це перейшов, свої проблеми. Ваня, підійдеш? Да, я тут, я біля тебе. Так. Зачильте. Вижнув. А є ще на Р-ку патрики? Так, так. Да, 120 можу скинути, no. Теж скину. Ой, я на то дам. Ні, це щось не то скину, да. Дяка. Я тут теж скину. Щось не поняв, де ти... А, все, бачу. Що, проходимо в контрол? Давайте на перший. Ого, тут. Я забрав. Меня чуть не забрав. Дякую. І ще хтось стукає. Там, де ми були, Івань, там, де ми були. Там не всі. Зони нема. Газик. Вірно. Мене є. Може туди піде, ну? По берегу. Куди? По берегу, зліва просто піде. Пішли. Давай. Зліва у нас. Прямо. Де? Розбив. Ще був, здається. На м'язку йдем, як ти навели, чи ні? Там на скріше, походу, хтось є. Стріляй, стой. Він пішов вниз, він пішов нижче. В цій будівлі, де я є. Ага, зараз будуть спригувати. Справа. Ага. Я резнусь, і в мене все... А, все, все. Я резнуся. На нас іде зона. Бачу. Бля. Одинок. Второй кряк. На червоні. Їх достріляли оттуда же. Оттуда же осянем, осянем. Так, один-один залишився. Ну, типу, да, ми троє. На мене. Найс. Yeah. Да, о, топ. Ой, Вайте Леха настріляв. Красава. Дякую. Наче, блін, стрілів кіло, але все, да. Хорош.